Медики із Тайваню працюють у Скалецькій лікарні. Бійці 67-ї окремої механізованої бригади Андрій та Сергій розповіли Суспільному про ситуацію на фронті та свій вибір захищати Україну. Діти із родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців поїхали на 3 тижні на відпочинок до Сполучених Штатів Америки. Тайванський лікар-фізіотерапевт Юн Хьон Чі робить спеціальний масаж пацієнту, який проходить реабілітацію у Скалецькій лікарні. Травма спинного мозку після операції 3 роки назад робили операцію. Важко, руки, ноги не слухаються, м'язи атрофуються. Юн Хьон Чі каже, в Україні він вперше. Ми вважаємо, що вашій країні потрібна допомога, тому що зараз ви змушені боротися з Росією. Тому ми приїхали вам допомогти. Юн Хьон Чі разом зі своїми колегами з Північноамериканської та Тайванської медичної асоціації приїхали сюди на 10 днів, щоб поділитися досвідом з українськими лікарями, зокрема і в напрямку реабілітації. Ви дуже відважні. Ми маємо підтримати вас. Ваша ситуація схожа на ситуацію в Тайвані, коли завжди поряд є великий сусід, який хоче захопити вас. Для Тайваню це Китай. А Україна захищається від Росії, тому ми хочемо вас підтримати. Ми зворушені відвагою ваших людей в цій боротьбі. У Скалецькій лікарні вони працюють 2-й день, розповів лікар фізично-реабілітаційної медицини Петро Корінь. Ми якраз зараз цей напрямок розвиваємо, більш удосконалюємо, щоб надалі мати надію на післявоєнний стан, коли війна закінчиться, щоб ми могли приймати чим більше самих воїнів, які воювали, і надавати їм більш кваліфіковану і швидку реабілітаційну допомогу. І цивільні, само собою, будь-яка людина, яка потребує реабілітаційної допомоги, може сюди прийти і отримати її. Візит лікарів у Скалецьку лікарню реалізували завдяки співпраці Північноамериканської та Тайванської медичної асоціації та Християнської медичної асоціації України, каже її директорка Регіна Майстрова. Християнська медична асоціація України – це така всеукраїнська організація для того, щоб об'єднувалися християни медики між собою. Група от наразі з 14 людей, одна група знаходиться хірургів в Рівному, і тут переважно більшість терапевтичний профіль. Доктор медичних наук, анестезіолог Саймон Лі каже, квитки до України лікарі купували за власні кошти. Це наша північноамериканська тайванська медична асоціація, і на нашому рахунку вже близько 24 поїздок. Моя особисто – це 17-та поїздка. Зазвичай ми їздимо в Центральну Америку. Це перша поїздка медичної місії в Європу. Ми будемо робити все, що необхідне для того, щоб покращити стан здоров'я українців. Тому що ми лікарі, ми не солдати. Ми використовуємо свої знання як свою зброю. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Дорога додому завжди вона надихає, радує людину, що вона спроможна проїхати не тільки 1200 кілометрів, мабуть, і 2000 і більше. Сергій з позивним «Ідея» та Андрій з позивним «Либа» воюють у батальйоні імені Тараса Бубанича. Він входить до складу 67-ї окремої механізованої бригади добровольчого українського корпусу. Нещодавно чоловіки приїхали з фронту у відпустку. Нам відпустки далися на 15 днів. І плануємо відпочити з друзями, з рідними, з сім'єю. Андрій воює з весни 2015 року. До цього проходив строкову службу в армії. Каже, про свій вибір піти на війну не сказав нікому з рідних. Вони дізналися, звісно, потім, але рішення, так сказати, було не обговорюване з кимось. Це обов'язок кожного чоловіка – захищати свою державу, але і по факту це є одвічна боротьба наша з мусорами. Повномасштабна війна суттєво відрізняється від тої, яка була в 15-му році, розповідає боєць з позивним «Либа». Вони задіяли всі свої ресурси абсолютно повністю, тобто від піхоти до ракет. В 15-му році це було простіше, тому що регулярна армія їхня зустрічалася там де-не-де. Тобто, як такої професійної кадрової військової сили, от, тоді не було. Не так багато.
Разом із Андрієм воює 58-річний Сергій. Чоловік – офіцер запасу. До повномасштабної війни був приватним підприємцем, мав бізнес у сфері дизайну. Проте, каже, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, залишив усе й пішов на фронт. На всі 100% рідні сприйняли це як з розумінням. На фронті, каже Сергій, бере приклад з молодших військовослужбовців. Мене молоді люди стимулюють, тому що я усвідомлюю одне, що якраз молоді люди, вони роблять прогресивні речі. Позивний Сергія – ідея. Кожна людина має ту чи іншу ідею, яка відтворюється, і то все. Ми маємо свою національну ідею. І тому я радий, в більшості випадків звучить від кожного з наших побратимів звучить слово «ідея», коли вони там кажуть «маю ідею», і тут я рядом знаходжуся. І теж так цікаво. Війна, розповідає Сергій, дала можливість переоцінити життя. Є шанс зробити, проаналізувати і зробити висновок, що в житті є цінним моментом, а що речі, на які можна відносити, знову ж на другий, третій, четвертий, п'ятий план. Зараз бійці батальйону імені Тараса Бобанича захищають Україну на Бахмутському напрямку. Ситуацію ми контролюємо, ми унеможливили рух ворога в нашу сторону, вони закопалися і просто в них немає достатньо сил, щоб робити прорив на тій території. Поки бійці воюють, вдома на них чекають рідні. Сергія – дружина та дві дорослі доньки, Андрія – батьки та племінники. На запитання, що дає силу в боях за державу, добровольці відповідають так. Коли людина в основі розуміє, що вона робить, на що націлена, це тоді відповідно їй дає силу і в першу чергу віру в те, що в перемогу. Історія, наша історія, пора вже закінчувати цей спектакль, такий невдалий якийсь, довжиною вже кілька століть, скільки це може продовжуватися. Вони постійно мають якісь до нас претензії, тому постійно треба поставити вже в цьому саму крапку і все. І щоб наші діти, наші внуки вже зажили нормально і побачили ту мріяну Україну, яку хотіли так наші пращури. У мене троє племінників, я крайні не хотів би, щоб вони знали зброю як таку. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Ми їдемо в Америку! 14 дітей із родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців вирушають на відпочинок до США. Це діти віком від 10 до 16 років. Впродовж 3 тижнів вони проживатимуть у сім'ях української діаспори у місті Єфрата, штат Пенсільванія. Серед тих, хто їде на відпочинок – Аліна Данілова з Тернополя. Дуже класно, дуже цікаво, що буде далі. Надіюсь, що буде все добре і гарно провести час. Тернополянка Олена Данілова каже, це перша самостійна поїздка її 11-річних доньок. Переживаю трохи, бо все-таки їдуть далеко і надовго, але вони в мене самостійно, думаю, справляться і все-таки новий досвід їм не помішає. Побажати щасливої дороги своїм племінникам прийшов військовий Валентин Стадник. Від нашої родини їдуть племінники Максим і Маргаритка. Звичайно, що добре, тому що діти мають відволікатися і від війни, і відволікатися від тої втрати, яку вони відповідно відчувають на собі. Проводжає онуків і бабуся, мати загиблого військового Віталія Стадника Марія Стадник. І радість, і хвилювання, тому поки вони вернуться, буду молитися за їхню дорогу, за їхній відпочинок. Таку поїздку благодійний фонд «Світло реформації» організовує вперше, каже керівник фонду Іван Гонтар. За його словами, усі витрати на відпочинок та реабілітацію дітей взяли на себе американські меценати. Абсолютно повністю покрила наша партнерська організація – це «Together Ministry» в Сполучених Штатах, Атланта, Джорджія. Воно об'єднує багато благодійних фондів церков в Штатах. Саме тут об'єдналися і церкви, і благодійні, щоб допомогти цій поїздці. Лілія Лобур, Василь Панчух, Суспільне новини, Тернопіль. У Домі печалі провели в останню дорогу бійця 24-ї окремої механізованої бригади молодшого сержанта Сергія Козака. Загиблий був водієм і головним сержантом кулеметного взводу. Сергій брав участь у бойових діях із серпня 2022 року, воював на Донеччині та Херсонщині. Про це розповів побратим загиблого Сергій Кшеменецький. Сергія знав більше року, ми разом служили, разом захищали батьківщину. Сергія я знав як хорошого водія, досвідченого командира дронами цими камікадзе.
був обстріл. Прилетіло прямо до них в окоп, бо їх загинуло двох в той момент. Попрощатися із Сергієм Козаком прийшов військовослужбовець Володимир Білов. Розповідає, разом із загиблим служили у кулеметному взводі. Ніколи не підставляв, завжди був щирим і відкритим. Теща загиблого Марта Кульчицька розповідає, мобілізували Сергія у липні 2022 року. Каже, до того її зять був підприємцем, потім таксистом. Стояв на обліку в Бувчачі, сам пішов, знявся, прийшов сюди, став на облік. І спочатку його не взяли вже в квітні, а в липні його призвали. Ото він служив рік і місяць і загинув. Збирався, щоб приїхати додому, до дітей, обіцяв, що приїде і не приїхав. За словами Марти Кульчицької, у Сергія Козака залишилася мати, сестри, дружина і двоє дітей. Поховали бійця на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Максим Сказків, Суспільне новини, Тернопіль. У конференц-залі обласного краєзнавчого музею відбувається допрем'єрний показ документального фільму «На день ближче до перемоги». Це 16 історій бійців 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, волонтерів, родичів загиблих у російсько-українській війні бійців. Переглянути стрічку прийшов працівник музею Володимир Пукач. Вразило те, що більшість хлопців пішло добровольцями якраз в перші дні московського вторгнення. От, тобто люди відразу були готові захищати нашу державність без особливих сумнівів, незважаючи на різні моменти, чи сімейні, чи якісь особисті. Фільм знімали на Харківщині та Тернопільщині. Один із епізодів – історія волонтерки Любові Атласюк. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну допомагає 105-й бригаді. Уривки цього фільму бачили мої друзі в Америці. Вони казали, що просто подивились на одному диханні. Люди розуміють, що це всього-навсього там одна якась тисячна від того, що проживається, взагалі, що відбувається. Краєзнавчий музей – другий заклад, в якому організували допрем'єрний показ фільму, розповів пресофіцер 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Юрій Кульпа. По завершенні фільму сержант 105-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України Богдан Брич, який також долучився до зйомок фільму, подарував директору музею речі, привезені з війни. Кулі полетіли в сторону ворога, а гільзи продовжують робити свою місію. І ось наш побратим зробив такий гарний сувенір. А також це крило безпілотника російського збитого в районі Куп'янська. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі шкідник з'їдає кущі самшиту. Перші ознаки зараження рослини – це павутина і гусі на ній. Тоді листя самшиту сохне, розповідає кандидатка сільськогосподарських наук Галина Голіней. За її словами, самшитову вогнівку знайшли на території Тернопільщини в 2014 році. Гусениці самшитової вогнівки поїдають листочки, знищуючи її з нижньої сторони молоді личинкові стадії, тим самим залишають тільки епідермис. Тим самим вони порушують фотосинтез самої рослини, і тому це перешкоджає її нормальному розвитку. За 4 години вони можуть з'їсти один листочок, якщо є кілька гусениць, вони відповідно до перших заморозків є на кущі, і ми уявляємо, який площа знищення може бути на одній кущі, на одному кущі. Галина Голіней розповіла, як захистити рослини від цього шкідника. Можна оглядати кущі, забирати личинки чисто механічно, можна гілочки вже більш пошкоджені обрізати і так доглядати кущі регулярно, що 2 тижні перевіряти. Ну, але якщо, звичайно, є масово-метрові кущі самшиту, то тільки потрібно їх інсектицидами загальної дії для того, щоб позбутися вогнівки. За словами Галини Голіней, самшитову вогнівку на територію України завезли з Азії. Особливо тим, що немає природних ворогів. Це перш за все, бо її ніхто майже не поїдає. Аби дізнатися, скільки кущів самшиту росте у Тернополі, ми звернулися до прес-служби міської ради. Там сказали надіслати інформаційний запит. Ми це зробили. Відповідь чекаємо. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.